Вітер як пішов, так і понатрошував. А скільки ще багато в Торщині ще є, он біля селищної ради ще треба буде збирати, теж його повно. І там, з тієї сторони, теж ще є. Ой. Від 7 ранку сьогодні у центральному сквері селища Торчин працівники комунальної служби прибирають гілля і поламані буревієм дерева, розповідає майстер Володимир Хернюк. А це зараз ми відділяємо дрова, відділяємо від гілля після вчорашньої бури. Гілля будемо на щепурєс висушувати і на кутельню, і дрова так само. Роботи багато, звісно, але я думаю, що сьогодні може не вспіємо, але завтра буде тут чистота і порядок. Більшість поламаних дерев і гілля в селищі Торчин прибрали або ж підготували для вивезення комунальниками. Нині будівельники ремонтують дахи, пошкоджені буревієм. У цьому будинку по вулиці Незалежності шквальний вітер зірвав шифер над двома квартирами. В одній з них живе Юрій Сердюченко. Розповідає, два дні тому завершив вдома ремонт. Прийшов додому, у мене вже затекло, і вода, відро води вже натекло було, таке, як ще й забув трошки. Вікно закрите, повиривало мені вікна воно. Дах будинку, в якому живе Юрій Сердюченко, нині перекрили новими листами шиферу за гроші тергромади. Брезентом тимчасово накрили дах у будинку Любові Романович із села Смолигів. Тут все текло, бачите, кругом вздовж всієї хати потолок, стіни. По цьому дроті текла вода. Ото миску підставляли. І по тій мисці. Жінка показує, якої шкоди завдала негода її помешканню. Каже, буревій частково зірвав дах будинку, де живе. Другий нежитловий поверх затопило повністю. Вода по стінах і стелі стікала у кімнати. І як почало текти, стіни позатікали, потолок. Ми підставляли миски, ванни, що тільки було. І пройде 5-10 хвилин і цілу миску виносить на двір води. Зняло кришу. Ту всю конструкцію, яка була під кришею, все нарушили. Бо сьогодні були майстри, сказали, що треба все по-новому переробляти. Завдав шкоди буревій школі села Смолигів. Вітер повалив дерево на шкільну котельню і пошкодив дах, який капітально відремонтували 3 роки тому. Завдяки бетонному перекриттю котельню не затопило зливою, нині комунальники прибирають поламаний дуб. Повністю все пошкодило. Ще мене підіймали, але там точно ще, мабуть, і крокви, і лати пошкодило. Ну, треба було повністю заміняти, 1/3 частину треба було повністю заміняти, робити по-новому. Я думаю, 100 000 не обійдеться. Будинки у селах Торчинської громади, де буревій пошкодив дахи і власники, яких звернулися по допомогу в сільську раду, сьогодні оглянули члени спеціальної комісії, розповів голова громади Юрій Кревський. З його слів, після підрахунку збитків їх повністю або частково компенсують. Ми об'їжджаємо ці території, оглядаємо кожний випадок, робимо фотофіксацію, будемо складати відповідні акти обстеження по кожному об'єкту. От в нас в резервному фонді заплановано десь біля 200, по-моєму, тисяч гривень на рівні територіальної громади. Коли ми проаналізуємо всі об'єми, будемо розуміти, які витрати, от будемо долучати інші бюджет також. Зі слів Юрія Кревського, сьогодні до сільської ради звернулися 20 жителів громади за компенсацією витрат та усунення наслідків негоди. Ірина Сватула, Петро Потієвський, новини на Суспільному, Волинь.